У Рівному досліджуватимуть стан басейну річки Устя. Заходи з порятунку водної артерії Рівного відбудуться в рамках співпраці Рівненської облдержадміністрації та Національного університету водного господарства та природокористування. Про це повідомили сьогодні керівник ОДА Олексій Муляренко та ректор університету Віктор Мошинський. Анонсували, що вже цього тижня підпишуть договір, згідно якого спеціалісти водника будуть розробляти ґрунтовний аналіз стану Усті. Ми б сьогодні зробили ще один важливий крок у розвитку співпраці між обласною державною адміністрацією і Національним університетом водного господарства та природокористування. І сьогодні у нас був з візитом голова обласної державної адміністрації Олексій Муляренко. Він сьогодні був не просто з церемоніальними функціями, як часто це буває, а він був з конкретними пропозиціями, і причому з конкретними проектними вимірюваними пропозиціями, які дадуть можливість нам з одного боку вирішити проблеми наукового супроводу вирішення екологічних проблем річки басейн, річки Устя, з іншого боку залучити студентів до цього процесу. Голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко розповів, що проблема із річкою актуальна вже не один рік, тому потребує негайного вирішення. Наше Басівкутське озеро, про яке говориться найчастіше, воно є частиною річки, яка починається в Долбунівському районі і потім проходить через місто і закінчується в Рівненському районі, впадаючи в річку Горинь. І ми комплексно маємо її дослідити і комплексно потім реалізовувати крок за кроком, поступово за багато-багато років реалізовувати і відновлювати екосистему нашої річки. У рамках співпраці керівництво університету підписало меморандум із благодійною організацією «Фонд Олексія Муляренка», який спрямований на тривалу комплексну співпрацю обох сторін. Перші взагалі дії фонду, тому що він фактично нещодавно створений, це проведення конкурсу наукових робіт імені мого дідуся Олексія Івановича Костіна. І ці наукові роботи, вони так будуть спрямовані знову ж таки на відновлення басейну річки Усть. Студенти будуть подавати ці наукові роботи, потім конкурсна комісія їх розгляне, буде визначено перше, друге, третє місце, призовий фонд буде 50 тисяч гривень і більше. Окрім того, студенти матимуть можливість не лише написати роботу, а в подальшому втілити свою ідею в життя. Подавати свої напрацювання вони зможуть з 1 вересня до 12 жовтня. Далі їх розглядатиме організаційний комітет, який і обере кращі роботи.